які спрямовані розколоти Майдан. Крім того, дана комісія постійно порушує положення про ЧВО Майдан. Зокрема, 22 жовтня 2014 року в одній з газетів розміщено ряд заяв. Це провокація, шановні журналісти. Я дуже прошу вас вийти. Ви потім це скажете, потім Криворучко. Ви будете мати намір. Питання до Криворучко чи до всієї комісії? До кого питання? Я говорю за... До кого питання, шановний? Чекайте. Провокація. Вийдіть, будь ласка. Ірок, ребята, я вас прошу, якщо людина не може... Ну, потім зараз дасть запитання. Не провокуйте людей. Маєте запитання до заступника голови? Будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Чи я прошу хвилиночку уваги, шановне товариство, за те, що перебив, за те, що не запізналися. Але в першу чергу хотів би зробити маленьку заяву. Ця комісія не має права люструвати людей, оскільки їх самих треба. Ми сьогодні... Олексій! Ви яку позицію відстоювали півроку назад на трибуні? Яку позицію ви відстоювали? Олексій, я не розумію. Ми зверталися до цієї комісії. Коли ви в маски ходили, яку позицію відстоювали? Передавали документи. Шановні, то дайте зараз запитання. Олексій! Давайте ми проведемо прес-конференцію. Зараз ви дозволите запитання, ми дамо відповіді. Ми не робимо люстрацію сьогодні тут, ми обговоримо. Ще кілька місяців тому через пана Мельничука передали документи щодо діяльності Віталія Полиповича на посаді голови цієї антикорупційної люстраційної комісії. Але чомусь нас ігнорують, коли ми звертаємося. До якого Віталія Мельничука? При чому тут Віталій Мельничук? Ми починаємо зараз запити, нормально. Ми прийшли, не ви, ми не просили вас, ми просили журналістів прийти, шановні. Якщо ви хочете спровокувати після цього, ви можете озвучити все, що ви бажаєте. А зараз, будь ласка, було анонсовано. Це може бути члени будь-якої громадської організації. І то, що стосується Криворучко, у вас питання до Криворучко, тоді буду говорити я. До всіх членів комісії. Поясніть, будь ласка. А в мене питання до вас. Як людина може люструвати чиновника, якщо її неодноразово побачили в стані алкогольного сп'яніння, забирали в медвитку? А вас не бачили? Включали з університету. А вас не бачили? За служування. За служування службовим. Ну це... Ви передайте за преси документи. Добре, добре. Зараз будьте мати час, будь ласка. Це не є зустріч з громадськістю, це прес-конференція. Віталій Полипович, ще раз. Я вас не перебивав в 15-му році. Коли ви не отримаєте те, що вам потрібно, то ви що робите? Збираєте прес-конференцію і надаєте пресі документи. У 12-му році партія регіонів керувала, правда? І скажіть мені, будь ласка, Віталій Полипович, яке ви маєте відношення до Волги і до Союзу лівих сил? Ніяк, абсолютно. Ага, ні, це ми вже чули.